багато. Щоб життя було як свято. Бачу, що під Новий рік все, що нам бажається. Що за того, що то рік завжди все збувається. Тут і діти, і дорослі, всі вони такі хороші. І красиві, милі, щирі, і веселі, жартівливі. Діти, мабуть, хочете співати? Танцювати, ігри грати. Ну тоді разом давайте пісню починайте. Танцюйте, повернулись один до одного. Слушай, смотри на Алену.